So we are talking about past simple. Що ж таке past simple і для чого ми його використовуємо? Past simple – минулий простий час, розповідає нам про те, що відбулося в минулому. Отже, дія, яка відбулася в минулому. Коли в минулому? Yesterday – вчора. Last week, last month – минулого тижня, минулого місяця. Last Monday – минулого понеділка. Last – минулого. Те, що показує на минулу дію. Or 2 days ago – 2 дні ago, тому, 2 months ago, 10 years ago, 10 років тому і так далі. Ми вже помітили, що змінюється в минулому часі саме дієслово, тому звертаємо увагу на дієслово. Clean, get up, make, wash, have і так далі. Отже, дієслова в англійській мові можуть бути правильні або неправильні, слухняні і неслухняні. Правильні називаються regular, неправильні називаються irregular. Правильні дієслова додають в минулому часі закінчення ed. I played yesterday, we danced yesterday, they baked a cake yesterday, we cooked breakfast yesterday. Дієслово додає закінчення ed. Неправильні дієслова змінюються. Ми побачили, що деякі дієслова змінюються. Have breakfast, had breakfast, come home, came home, sing a song, sang a song, give, gave. Вони називаються неправильні і існує спеціальна така таблиця неправильних дієслів, зазвичай в кінці книжки, де є таблиця, список неправильних дієслів і як вони змінюються. Ми з вами розглядали. Be, як воно змінюється в минулому часі. Was або were. Was для однини, were для множини. Є ще ряд дієслів, які будуть змінюватися. For example, drink, drank, do, did, eat, ate, go, went, have, had. Звичайно, ми повинні їх вивчити, але одразу всі ці дієслова неможливо вивчити, тому ми користуємося цією таблицею, підглядуємо, як змінюються ці дієслова і запам'ятовуємо. Practice. We need practice. Нам потрібна практика. Отже, дієслова правильні, неправильні. Правильні іді, неправильні змінюються. Look one more time at the structure. Ми говоримо сьогодні більше з вами про розповідні речення в past simple, минулий простий час і розповідні речення. Отже, як ми утворюємо розповідні речення? Якщо у нас правильно, ми вже сказали, ми додаємо до дієслова ed. I helped my mom yesterday. Я допомогла моїй мамі вчора. Якщо воно неправильно, воно змінюється. Дієслово go в минулому часі воно неправильно змінюється на went. I went to the park yesterday. Now let's work with your workbooks. Open your workbooks page 66. Exercise 2. There are words in the box and we need to fill in the gaps. Ставити пропущені слова, які в нас знаходяться в рамці. Pay attention to the pictures. Звертаємо увагу на малюночки. Це також вправа по пісенці із підручника, яку ми вчили минулого уроку. Let's look at the words. Repeat. Jumped, played, were, packed, sailed. Майже всі дієслова у нас які? Якщо в нас є закінчення ed, значить вони правильні дієслова. Jumped – стрибав, played – грався, were – були, packed – пакував, sailed – плавав на човні. Звертаємо увагу, що в нас уже одразу дієслова стоять у другій своїй формі. Jumped, played, packed, sailed – правильні дієслова. Were – неправильне дієслово. Воно в минулому часі змінилося. Read the sentence to the end. Читаємо до кінця речення, а потім вставляємо пропущене слово. Picture 1. Last night, Rick and Jane, their bags. Минулого вечора, минулої ночі, Рік і Джейн, свої сумки.
Яке слово ми ставимо? Jumped their bags, played their bags, wear their bags, packed their bags. Yes, that's right, packed. Packed their bags. Packed their bags. Минулого вечора, які Джейн спакували свої сумки. To, picture to. І якщо ми використали слово packed, ми можемо його закреслити. Next. Next, the next morning, they on a plane. Наступного ранку вони jumped, played, were sailed on a plane. Jumped on a plane. That's right. Jumped on a plane. Jump, додали закінчення ed, і в нас вже минулий час. Стрибнули, да, сіли на літак. Next, picture three and sentence three. 3 hours later, they on the island. Ага, малюночка в нас тут немає. 3 години пізніше вони на острові. Played on the island, were on the island, sailed on the island. Гралися на острові, могло би бути, але в нас тут трошечки буде інше речення. Were on the island. У пісенці саме were on the island. Дієслово be в минулому часі змінилося на were. Чому ми взяли were? Тому що they – це множина. Were – неправильне дієслово, тому воно змінюється. Next, look at the picture. Ага, і викреслюємо слово were. Next, they in the sun and a boat. Вони на сонечку, що робили? They played in the sun. And a boat. На човні ми можемо тільки sailed. В минулому часі додали закінчення ed. Це правильне дієслово. They played in the sun and sailed a boat. Права пов'язана з нашою пісенькою у підручнику. And one more exercise, а тут уже ми практикуємо наш past simple минулий час, як у нас дієслово додає закінчення. So follow the line and make up a sentence. What did they do on their holiday? Що вони робили на своїх канікулах? What did they do? Okay, and we have the first one. У нас уже перший зразочок є, picture one. What did he do? He watched. Ми додаємо закінчення watched TV. Правильне дієслово watch. Дивився телевізор минулий час. Two. What did they do? Play. Починаємо речення. They played. They played. Можемо додати in the sun. In the sun. Вони гралися на сонечку. They played in the sun. Three. What did she do? Climb. She climbed. І додали закінчення. Climbed a tree. She climbed a tree. She climbed a tree. Climb – правильне дієслово. Додаємо закінчення ed, щоб утворити минулий час. And the last one. What did they do? Sail. They sail. Додаємо закінчення sailed. A boat. They sailed a boat. Додали закінчення ed до правильного дієслова.
Отже, ми сьогодні з вами говорили про минулий час, past simple, коли дія відбувалася в минулому, yesterday, вчора, 2 days ago, два дні тому, last month, last week, last минулого. І запам'ятали, що в минулому часі дієслова поділяються на правильні і неправильні. Сьогодні ми працювали з правильними дієсловами, regular verbs. І запам'ятали, що правильні дієслова додають закінчення ed. Sailed, played, watched, climbed. Thank you for the lesson. Have a nice day. See you. Bye.